Запрошуємо всіх смілян та гостей міста на свято Водохреща. 19 січня о 12-й годині на центральному міському пляжі річки Тясмин відбудеться освячення води. Після крижаної ополонки пірнальники можуть зігрітися чаєм та солодощами. Також для учасників святкування готують частування у вигляді кулішу. Все дійство будуть супроводжувати колядки та щедрівки у виконанні смілянських творчих колективів, сольних виконавців та гостей із сусідніх громад. Тож завітайте 19 січня на 12-ту годину на центральний пляж.